Фермер Михайло Дем'ян започаткував доволі незвичне господарство. Його равликова ферма є єдиною на Закарпатті і знаходиться у нижньому селищі на Хустщині. Зацікавився французьким делікатесом підприємець 4 роки тому. Друзі привезли йому на пробу з-за кордону. Спочатку вагався, бо страва не типова для України, але ризикнув і був вражений. Вирішив дізнатися про молюсків більше і вже невдовзі самотужки почав їх вирощувати. Закупив вид середземноморських і утримував їх в окремій кімнаті. У закритому приміщенні він міг регулювати температуру, що є важливим для життєздатності равликів. Зараз же у Михайла їх близько 120 тисяч. Живуть вони на вулиці, не люблять денне світло, тому ховаються під спеціальними щитами. Ці молюски повністю вегетаріанці. Годують їх травою та кормами рослинного походження. Вони полюбляють вологість, вибираються зі своєї мушлі тільки після дощу. Оскільки на Закарпатті немає щоденних злив, Михайло створив спеціальну систему поливу. Такі собі комуналки. Внизу спальня, зверху столова в них виходить. То, що зверху на щит ми їм кидаємо корм, докормлюємо їх спеціальним кормом. Ви їх можете наблюдати. Отак вони переховуються від спеки тут, ховаються. Цілий день вони тут перебувають, щоб сонце їх не попалило. А вже ночі вони вилазять собі їсти. Равликівництво в Україні ще не досить поширене, тому усі знання щодо їх догляду та утримуванню Михайлові довелося здобувати за кордоном у країнах Європи. Побував на фермах Польщі, Румунії, Молдови та Кіпру. Один день навчання там коштує близько 100 євро. Спочатку теорія, потім вже практика, вже конкретно на фермі. Обходили ферму, показували, що там, як там. Які процеси відбуваються, які, на що треба звертати увагу. В принципі, підхід взагалі треба мати такий нестандартний, то що стандартний підхід можна приміняти, наприклад, в розведенні свиней, там, курей, овець, щось таке. З раликом тут взагалі все набагато складніше. У першу чергу через розміри равлика. Ці равлики виростають до необхідних розмірів за один рік. І уже цієї осені Михайло планує реалізовувати свою першу продукцію на ринках Європи. Там, за його словами, великий попит на такий делікатес. В Україні це дороге задоволення. Кілограм напівфабрикату коштує 950 гривень, тому за рік їх споживають тільки до 10 тонн. Тим часом, як у Франції, приблизно 25 тисяч тонн. Також у всіх країнах ЄС, крім Мальти та Криту, збір природних равликів заборонений. Тому фермери та продавці неабияк зацікавлені у їх купівлі тут. Європа, взагалі, вона до будь-якого продукту ставиться дуже прискіпливо. Потрібно пройти всі процедури, щоб там, щоб можна було експортувати, по-перше, з України, а потім вже кінечний покупець, ну не кінечний, не кінцевий покупець, а наш, наприклад, покупець, він у себе проводить ряд досліджень, чи відповідає дійсно наш равлик європейським нормам. На фермі є можливість і скуштувати равликів. Готують їх за різними рецептами, більшість із яких запозичені від європейських колег. М'ясо молюска специфічне на смак, у кожного викликає свої асоціації. Цей рецепт, наприклад, це равлик по-бургундськи, класичний рецепт. Тут не стали нічого придумувати, вигадувати. Ось цей, наприклад, зелененький, це називається равлик шафрано. Саме, що тут основне, це равлик і приправа спеція шафран. А це вже равлик по-закарпатськи, він з сиром і з творогом. Равликова ферма – це щось нове і незвичне для Закарпаття. Та уже встигла стати однією із родзинок краю. Туристи приїздять сюди, аби бодай подивитися та скуштувати французький делікатес.